Євросоюз мусить нині боротися одразу з кількома вельми серйозними кризами. Уже п'ятий рік поспіль ЄС намагається витягти Грецію з боргової прірви. Утім, загроза банкрутства Афін та виходу Греції з єврозони нині реальніша, ніж будь-коли. Заборгованість сягнула вже понад 320 мільярдів євро. Міжнародні кредитори ризикують назавжди розпрощатися з понад 220 мільярдами євро, закачаними в грецький бюджет. Утім, з чи без Грексіту, зрозуміло, одне, грецька трагедія ще дуже далека від фіналу. Ми бажаємо, щоб Греція залишалась в єврозоні. Певний прогрес є, але слід зробити ще дуже багато роботи. І часу для цього Ще небезпечнішим для Європи може стати Брексіт – вихід Великобританії з ЄС. До 2017 року в Об'єднаному Королівстві відбудеться референдум, на якому британці визначаться, чи хочуть залишатися в європейській родині. Нині проти ЄС 36% британців. Вихід країни з Євросоюзу матиме руйнівний ефект для іміджу та ідеї Об'єднаної Європи. Грексіт Європа швидше за все якось пережила б. Але з Брексітом все інакше. Великобританія, на відміну від Греції, це велика, важлива країна, яка в економічному плані відіграє значно вагомішу роль. Це матиме такі іміджеві втрати для ЄС, від яких Брюссель ще не швидко оговтеться. Ще одна непідйомна проблема, яка розколює Європу, це гуманітарна криза, пов'язана з неконтрольованим напливом біженців з Азії та Африки. Лише за цей рік в Європу прибули понад 100 тисяч біженців. Майже 2 тисячі загинули, так і не діставшись заповідного європейського берегу. Але замість того, щоб реагувати на це спільною європейською політикою, кожна країна ЄС намагається відсторонитися від цієї проблеми. Показовим є прецедент з Угорщиною, прем'єр якої оголосив про намір побудувати мур від біженців. Тому було добре і важливо, що Єврокомісія, з огляду на наміри Угорщини перекрити кордони і відмовитися від прийому біженців, дуже швидко просигналізувала, що це було би порушенням європейських угод. Зовнішньополітичному іміджеві ЄС завдає шкоди також неспроможність європейських дипломатів врегулювати конфлікт на сході України. На саміті одноголосно продовжили дію санкцій проти Росії. Збитки для російської економіки від них за минулий рік уже склали 25 мільярдів євро. Таку цифру озвучив нещодавно російський прем'єр Медведєв. Шкодять санкції і країнам ЄС, які багато експортували в Росію. Тож, як довго зберігатиметься одностайність в питанні санкцій і чи не захитається вона на тлі проблем усередині самого Євросоюзу, поки теж важко прогнозувати. На тлі усіх цих криз дедалі більшої популярності у важливих країнах ЄС здобувають антиєвропейські партії. У нинішньому Європарламенті майже третина місць за євроскептиками. А після нещодавніх перемог, отриманих антиєвропейськими силами в Польщі, Іспанії, Великобританії і Фінляндії, на додачу до Франції та Греції, навіть останнім романтикам євроінтеграції стає зрозуміло – у Євросоюзу серйозні проблеми. Справжня проблема для ЄС настане тоді, коли, приміром, 2017 року на президентських виборах у Франції переможе Марін Ле Пен. Тоді ЄС і справді опиниться в небезпеці. Бо якщо і Франція перейде до табору противників об'єднаної Європи, то можна буде сушити весла. Кожну кризу поодинці Європа, вочевидь, приборкала б. Але в комбінації це така собі вибухова суміш. Чи впорається з усім цим ЄС? Я переконаний, що Європа і цього разу виборсається. Кажуть, Європа стає сильнішою через свої кризи. Якщо поглянути на історію Євросоюзу, то справді можна сказати, що це була історія подолання криз і що після кожної великої кризи проводилися великі реформи. Гадаю, і цього разу так буде. Тож Європейському Союзу не залишається іншого виходу, як одна за одною долати ці кризи. Бо для майбутнього континенту на тлі зовнішньополітичних викликів альтернативи об'єднаній Європі немає.